Трагедія кримсько-татарського народу 1944-го за 90 хвилин. Фільм «Хайтарма» від найуспішнішого кримсько-татарського режисера Ахтема Сейтаблаєва, де він зіграв головну роль легендарного льотчика Амедхана Султана. Перша повнометражка про життя в анексованому Криму від Нарімана Алієва та зйомки фільму «Номери» за сценарієм ув'язненого в Росії Олега Сенцова. З 2014-го режисери все частіше обирають для своїх сценаріїв тему вкраденого в Україні півострова. В Міжнародний день кіно ми говоритимемо про Крим, чому про нього активно стали знімати лише після анексії. Як і всі хлопчики, Ахтем Сейтаблаєв у дитинстві мріяв стати космонавтом. Та любов до кіно, каже, виявилася сильнішою за любов до зірок. Ахтем жартує, ще школярем не пропустив жодного пригодницького фільму. А от «В бой ідуть одні старіки» передивлявся, мабуть, 100 разів. Ще тоді зрозумів, кіно – це його. В 99-му він вже дипломований режисер і актор. 17 травня 2013-го на великі екрани виходить стрічка про депортацію кримсько-татарського народу 1944-го «Хайтарма». Режисер і виконавець головної ролі легендарного льотчика Амедхана Султана Ахтем Сейтаблаєв. Для нього цей фільм особливий. У 90 хвилинах вдалося вмістити найбільшу трагедію його народу, яка торкнулася і його особисто. Зараз увидите наш народний танець, «Хайтарма» називається. По-русски «Возвращение». За одноіменною п'єсою Олега Сенцова став найскладнішим у його кар'єрі, зізнається Ахтем Сейтаблаєв. Працювати доводиться іноді по 20 годин на добу. Взятися за номери він погодився не одразу, але, прочитавши сценарій, зрозумів – вони з Олегом спрацюються. Мне очень понравилась драматургия, вот, и, конечно, во-вторых, я захотел, как возможно, поддержать Олега, и он в своем ответном письме, на мое письмо, где я написал свои ощущения от этой драматургии, вот, он мне передал письмо, где написал о том, что хочет, чтобы именно я снимал этот фильм, вот, потому что, как ему кажется, мы на одной волне. Вот, напомнил мне о том, что мы с ним играли когда-то в футбол на детском кинофестивале. Он стоял на воротах, а я играл в поле. Так вот, это, мой пас моєму кримському брату. Тема Криму після його окупації все частіше стає ключовою у кіносценаріях, розповідає Ахтем Сейтаблаєв. Він сам залюбки береться за ролі у таких фільмах своїх колег. Одна з них у стрічці «Додому» Нарімана Алієва. Історія про те, як окупація Криму змінила життя однієї кримсько-татарської родини. Так само, як і герої фільму, Ахтем мріє одного дня повернутися додому і обійняти своїх дітей. Він впевнений, важкі часи для його народу скоро закінчаться, і у історії з Кримом обов'язково буде хеппі-енд. Я вірю, що Крим повернеться. Тетяна Сулія, Асан Емінов, Заман, АТР.